когда хорошее настроение, когда что-то случилось хорошее, когда дети радуют. Вот, у меня есть хорошая причина для улыбок каждый день. Он повод дает мне каждую минуту. Почти всегда, потому всегда. Что любим и друг друга, и вообще. Всегда улыбаемся. Жизнь прекрасна и удивительна. Усміхаємося на роботі і дома, під час катання на машині чи велосипеді, коли бачимо дорогих нам людей. Але у кожного з нас бувають періоди суму, хандри і навіть депресії. І тоді, як здається, нема ніводної причини для усмішки. Каб позбігнути таких ситуацій, доставляти якмога більш позитиву людям, необхідно робити святи і інтерактивні пляцовки. Вони створюють фон доброго настрою, бо менавіта тут люди отримують море радості. Основна задача, що ли, для того, щоб люди улыбались, іменно підтримувати цей общий позитивный фон настроения. Это замечено очень давно, и Запад давно пошел по пути того, что людям создают всевозможные праздники. У нас в республике, если посмотреть за последнее время, то тоже такая же очень хорошая картина. Мы делаем праздники, и таким образом создается вот этот фон настроения. Сам он не создастся. Медики упевнены, щира усмешка протягивает життё и додає пригожості. Однако многие соромеются усмехаться, частяком за проблем с зубами. Здавалося, пошел до стоматолога и все стало чудовно. Але людей атакует страх и не так урача, как гук у стоматологичных приборов. Але специалисты стверджают, нестерпный боль при лечении зубов – это уже миф. Мы на сегодняшний день находимся на том этапе, когда у нас хорошо, очень хорошо развита анестезия. У нас появилась хорошая, адекватная заморозка. И лечение, и профессиональная чистка проходят абсолютно комфортно для пациента. Стоматолога потрібно наведувати як мінімум раз у півгода, навіть коли особливих проблем з зубами у вас нема. І ні в якому разі не забувайте о правильній гігієні полості рота. Тоді усмішка буде завжди прихожей.